В обласному академічному театрі актора і ляльки показали прем'єру різдвяної містерії «Вертепу. Весь світ звеселився, бо син Божий народився». В основі сценарію – біблійна історія про трьох царів, що вирішили вклонитися новонародженому Ісусу. Але у виставі йдеться ще й про четвертого. Як розповів головний режисер театру актора і ляльки Олег Боков, матеріал для вистави шукав 2 роки. Саму постановку запланували ще у травні. Інсценівку написала режисерка з Бережан Олена Різник. Олег Боков адаптував сценарій для тернопільських акторів та публіки. Вертеп можна назвати джерелом взагалі для українського театру ляльок. Оскільки за історію нашого театру в нашому репертуарі це перший вертеп, хотілося зробити його таким класичним, без якихось новаторських речей, але водночас, щоб він був такий, як вистава «Лего», щоб наступного року можна було щось додати, щось змінити. Усі ролі у виставі виконують 5 акторів. Кожен з них змінює по декілька образів. Це відбувається на сцені перед глядачами. Репетиції тривали більше тижня, каже акторка Любов Сорока. Мені дуже близька ця тема, і я дуже хотіла брати участь у постановці. А персонажів я і тут, і ангелик, і зима, і міняється, знаєте, а до кожного треба якийсь свій голос підібрати і характер. Ну, але було дуже цікаво працювати. Музичне оформлення до вистави створив завідувач музичною частиною театру Володимир Депутат. Каже, через відключення світла роботу довелося часто переривати. У виставі також звучить гра на цимбалах Ігоря Брухаля, на баяні зіграли Олег Турчин і Василь Коваль. Володимир Депутат у постановці дебютував ще як актор. Втілюватися в образ важкувато, як не для професійного актора, це звісно, але природа дала своє. Воно мені якось так пішло. Різдвяний настрій створювати зараз важко, але ми мусимо то робити, бо хто як не ми. Під час вистави актори колядують, віншують та вітають присутніх з різдвяними святами. Побачивши цю виставу, на душі стало тепло, тому що я впевнена, як у цій виставі показано, що добро перемагає зло, світло перемагає темряву і відповідно, це буде і в нашій Україні. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.